На Рівненщині розпочались жнива. Фермери кажуть, цьогоріч проблем з урожаєм не буде, лише з його вартістю. За їх словами, ціна на деякі культури впала майже вдвічі. Усе через повномасштабну війну та порушену логістику. Нині почали збирати та молотити ріпак. Як це відбувається, бачив Дмитро Тригубець. На Рівненщині розпочалися жнива. Для власника фермерського господарства Леонтія Гомеля перша культура на черзі завжди ріпак. Збирає та обмолочує його власноруч, каже, робить так ще з 14-го року. З 14-го року працівника нашого комбайнера взяли в АТО, і я оце сідав і починав вже молотити на комбайн. Цьогоріч ріпаку засіяли 100 гектарів. Усього в обробітку у фермера їх понад 5 сотень. З-поміж усього іншого далі збиратимуть яри ячмінь та пшеницю. Фермер каже, із усіх корективів, які внесла повномасштабна війна, певно, найбільша проблема – це реалізація урожаю. Закрились порти, не треба нікому твоєї продукції. Гроші, які був запас, закінчуються. Попереду посівна. Ще минулорічний врожай лежить на складі, продати його теж за копійки не хочеться. Приходить смс, що ріпак по 11 гривень беруть, сьогодні вже по 10 гривень беруть. З кожним днем ціна падає. За словами аграрія, погода ріпаку не нашкодила, засуха може вплинути хіба на ячмінь. Молотити тільки почали, але, каже, урожай буде не гірший за минулорічний. Урожай на фоні середньорічних іде. У нас десь в районі так воно і є. 30 центнерів гразного, я думаю, ще трошки щось відбереться, ну центнерів 27 чистим буде. Усього ріпаку на Рівненщині засіяли біля 27 тисяч гектарів. Загальна посівна площа сільськогосподарських культур – 622 тисячі. З них третина під ранніми зерновими. Голова Асоціації фермерів Рівненщини каже, цьогоріч дещо пожертвували площами для сої та кукурудзи. Прогнозує невеликі проблеми з ціною на овочі, зокрема цибулю. Однак, на його думку, усі проблеми вирішить імпорт, здебільшого із сусідньої Польщі. Каже, цьогоріч окремі культури показують непогану врожайність. Досить гарно все показує, досить гарно показує себе озимий ячмінь. Тобто непогані показники. Як буде пшениця, ми побачимо. Ну, це теж, як хто поставився до вирощування, не можна говорити за всіх. Це є середньостатистичне число. Ну, прогнозуємо врожай на рівні 5-6 тонн з гектара. Це досить непоганий результат. І ще однією особливістю цьогорічного сезону називають ринок агрохімії та добрив. Левову частку з них завозили до України з Білорусі. Тепер фермери кажуть, доводиться купляти польські аналоги. Експорт з Білорусі припинився. Це раз. Два, ми не хочемо Білорусі купляти, не хочемо мати з ними діло. Польща нам допомагає. В Польщі беремо добриво, думаємо, будемо завозити. По ціні дуже велику роль зіграла зараз цінова політика. Білорусь і Росія закрилися, нема добрив, відповідно, Польща бере на себе цей удар, так би мовити, і через неї треба все доставляти добриво. Логістика, диспаливо, все грає на ціну. Гірша ситуація на півдні та сході України. За словами Андрія Кузьміча, агресори крадуть урожай, а той, що не можуть забрати, просто спалюють. Комбайни працюють просто під обстрілами, а боротьба йде за кожен квадратний метр. Нищать врожаї спеціально, те, що не можуть вкрасти, забрати росіяни. Вони випалюють квадратами, нас, дякувати Богу, цього немає, в нас спокійно збирається. Єдине, що, в першу чергу, це психоемоційний стан людей такий нестандартний. А по суті, процес іде, і він, хліб буде зібраний, і він буде в коморі. Дмитро Тригубець та Олександр Бойко. Новини Рівного.